Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Короткі затища, дні чи ночі, коли росіяни не обстрілюють Нікопольський район, що на Дніпропетровщині змінюється потужними артилерійськими атаками. З протилежного боку Каховського водосховища окупанти цинічно гатять по мирних населених пунктах. Під вогнем регулярно опиняються кілька громад і сам райцентр. Снаряди трощать житлові квартали, перебивають лінії електрогазу та газопостачання. Цього тижня, окрім масштабних руйнувань, є й поранені. Матеріал Христини Венгаліускайте. Навіть під загрозою повторної артилерійської атаки рятувальники та правоохоронці вирушають на місця обстрілів. Це перші хвилини після однієї з цинічних російських атак. Тут люди. Уходіть відсюди в укриття. Де люди? З важкої артилерії окупанти без перестанку гатять по мирних жителях Нікопольщини. Ворожі снаряди руйнують десятки житлових будинків, об'єкти соціальної інфраструктури, а найстрашніше – людські життя. Цього тижня внаслідок російських атак поранені четверо місцевих. Людей діставали з-під завалів потрощених осель. На зараз стан їх стабільний, вони отримують всю необхідну допомогу медичну. Тяжка ситуація, адже вкотре, не маючи якихось успіхів на полі бою, російська армія продовжує воювати з цивільним населенням. Станіслав – онук постраждалих. Розповідає, на момент російського обстрілу його родина була вдома. Розриви смертоносних снарядів застали їх зненацька. Родителі кушали в це время. И их накрыло, ранило. Бабушка инвалид второй группы. Дед тоже, деду 80 лет. Просто что если бы в этот момент это... Були б вони в другій кімнаті, тоді повезло, так скажу. Росіяни тероризують людей уже майже рік. Хаотично гатять по всіх районах міста. Загроза артилерійського обстрілу тут зберігається постійно, адже до тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області всього кілька кілометрів. Чоловік каже, я зараз нажарю картошку, у мене боліла голова, давлення, випала таблетку, лягла на диван. Як я встала з дивана, я не знаю, бо в нас якраз вилетіло вікно. А це вже будинок пані Людмили. Вибухова хвиля винесла вікна та пошкодила двері. На щастя, всі живі. Ми приходимо в себе, поки я думаю, що це все відновиться. Попри регулярні ворожі обстріли, в місті працює вся критично важлива інфраструктура, а комунальні служби оперативно ліквідовують наслідки російських атак. Резерв будівельних матеріалів є. Христина Ваглівська, Денис Сінегін, Факти, ICTV, Єдині новини.